Людмила Дзьомбас 15 років щодня ходить цією дорогою через міст над Південним Бугом до зупинки громадського транспорту мікрорайони Гречани обласного центру. Жінка каже, так вона дістається до роботи в Хмельницькому з села Олишин, де мешкає ці 15 років. Хвилин 12 я до зупинки йду. Якби нам маршрутка сюди ходила, то набагато зручно було б. Цілий день тут хтось ходить. Як я ходила вночі, і йдеш, і тут думаєш, вискочить хтось з курчів чи не вискочить. Тут було таке, що в мене видирали сумку одного разу, в сина забрали телефон. Лячно, каже, і переходити мостом, особливо взимку. В аварійному стані, машиною там не проїдеш. Та мостом, який сполучає село Олишин з мікрорайоном Гречани Хмельницького, машини їздять, бо іншого коротшого шляху немає, розповідає водій з Олишина Вадим Кметь. Приходиться користуватися цим мостом частенько. Кожен, хто на нього виходить або заїжджає, кожен несе сам за себе відповідальність. Ну, бо так як по всіх нормах, він не мав би права бути на цьому місці встановлений, і користуватися ним, можна сказати, що заборонено. Але і люди ходять, і транспорт їздить. Діти в школу тут ходять, 20-ту школу багато ходить, і в садочок водять. Всі, майже всі працюють в місті. Валентина Базилюк каже, коли саме побудували цей міст, вона не знає. Десь років 50-60 цьому мостові є. Люди весь час латали, підлатували. На запитання, чи не траплялося на мосту аварійних ситуацій, за її старостинства відповідає. То не було, було всяке. І на швидкості їхали, і в річку падали з моста. Староста каже, до неї не раз зверталися жителі села з проханням і вимогами побудувати новий міст, бо ремонтувати цей сенсу немає. Дуже багато разів. Ну, звичайно, в цьому році не зверталися, та як знаю, що у нас колективне звернення є від громади і дуже багато підписів, де більше половина людей, десь відсотків 70-80, просили за цей міст. Питання про цей міст стояло вже неоднократно і не перший день. За словами Валентини Базилюк, у 2021 році депутати Хмельницької міської ради ухвалили рішення будувати міст, який би сполучав Олишин з Хмельницьким. У 2022 році була виготовлена проєктно-кошторисна документація. Та повномасштабний напад Росії на Україну зруйнував ці плани. На останній сесії Хмельницької міської ради депутати ухвалили рішення передати функції замовника будівництва мосту від Олишина до Хмельницького службі місцевих доріг Хмельницької області. Це підтвердив і хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Об'єкт насправді надзвичайно важливий, але що дуже важливо розуміти, він не буде будуватися за кошти міського бюджету. Тому що кошти міського бюджету ми наразі спрямовуємо на зовсім інші потреби, і ми передаємо функцію замовника іншій структурі, і він буде будуватися іншим коштом, державним коштом, коштом з інших ресурсів. Виконувач обов'язків директора служби місцевих доріг Хмельницької області Владислав Фалюс телефоном розповів Суспільному, офіційні документи в службу ще не надійшли, тому розповідає те, що йому наразі відомо про проєкт. Це буде нове будівництво. Будівництво буде згідно програми розвитку автомобільних доріг на загального користування місцевого значення у Хмельницькій області. Фінансування буде об'єкту здійснюється за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету за бюджетною програмою. За його словами, вартість будівництва 113 мільйонів гривень. На цей рік передбачені кошти 32 мільйони і наступний рік 81 мільйон. Знаю точно, що мостик буде однопрольотним 24 метри. Із його слів, цей проєкт не входить в будівництво дороги, лише міст з підходами. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.